та точно знищить поховання великого гетьмана. Що? Я вам. Я вкотки в гробу. А я не з могилами Гатюрда. Мені ж ти, заговоренний. Заговоренный, говоришь? У меня тоже стык заговоренный! Да я смирна! Мазепаю меня тут! Через два роки по полтавській перемозі в травні 1711-го цар Петро потрапив в пастку, налаштований вже покійним Мазепою. Петро таки наздогнав мертвого Мазепу, лють царя не мала меж. Да он у меня на моем штыке повернулся! Солдат, как тебя там? Чайцерю. Мазепа! Мазепа я, ваше величество! Молодец! Какого полка? Преображенского! Произнести его тебя! Петруша, на что его мунтира? Петруша, у тебя же я есть! Петруша, тебе меня мало! Генерал его, сука курлянская! Він власноручно розтрощив надгробок заклятого ворога в церкві монастиря в Галиці. Саме в той день Петра І з усією армією приперли до річки Прут, оточили з трьох боків і захопили в полон турки. То був кінець. Міністр відкупив царя з ганебного полону 17 барельцями з золотом Мазепи, які вони напередодні захопили в Бендерах. І половина російської казни, що було виставлено на грудях і шиї коронованої бляді. Вибачайте, це не мій вислів, це вираз графа Льва Толстого. І договором, по якому цар зобов'язувався зруйнувати всі московські фортеці на кордонах з Туреччиною, і по якому Україна навіки ставала незалежною державою. Мертвий Мазепа свого таки добився. Візиря, який відпустив царя, за той нечуваний хабар було страчено на горло султаном в ту ж ніч. Султанові потрібна була мертва голова Петра, як свідчення кінця Московії. Вилізай, де ти там, а? Давай, ну! Я встав. Так слухай, царя. Нагадати тобі, як все починалося.